одним із кращих спортсменів у класі, а ще грав у футбол чи не найліпше з однолітків. Це 18-річний Олег Перевізник із Білозір'я. На цих фото він щасливий, закоханий та в компанії друзів. Утім, все змінилося 3 роки тому. Тяжело вставати і самому передвігатися. Дуже слабий і також по-прежньому мішає йому великий живіт. Зараз Олег не може їсти та майже не встає з ліжка через сильні болі. Юнак 3-й рік бореться з теклітиною лімфомою. За цей час витримав десятки хімій, важку трансплантацію кісткового мозку та практично вчився жити заново. Трансплантація, на яку покладали надії, не дала бажаного результату. Хвороба повернулася із новою силою. Олег потребує повторного лікування. Шанс на порятунок єдиного сина родині дали медики з Туреччини. Нині хлопець вже в тамтешній клініці. Та аби дати бій раку вдруге, родина має зібрати 60 тисяч доларів. Третину вже осилили. На збір решти мають лічені дні. Олег з родини черкаського рятувальника. Майже 3-річна боротьба за життя єдиного сина виснажила весь родинний бюджет. Родина та сам юнак благають про допомогу всіх небайдужих. Реквізити. Приватбанк. Номер картки 51 68 75 73 17 80 59 37. Одержувач – перевізник Олександр Олександрович.